дуже професійно зроблена музика. І не тільки професійно, а ще й справді вона емоційно насичена. Тобто це зразок, і мені прикро, що в Україні, і що я познайомився з цією музикою вперше. Прикро, і я хочу далі. Тут важливо визначити, от де та самобутність. Чи він професіонал, чи аматор, чи самодійний. Головне, щоб він мав свої обличчя. Один ефір на двох. Ранковому шоу «Come Together» на Радіо Рокс 10 років. Саме восени 2009-го його ведучі Соня Сотник та Сергій Кузін вперше вийшли в ефір. А цієї осені 2019-го масштабно святкують ювілейну дату. Медицина – дуже консервативна сфера. Тут не відразу приймають інновації, хоча й постійно йдуть вперед. Нове повинно бути апробовано експертами, має йти на користь пацієнтам. Такі конференції – не тільки знайомство з новими методами лікування, а й обмін думками і результатами. Ми хочемо внедрити і, власне, вже і внедрили по всій країні принципи європейської ініціативи «Stand for Life». Теперь она уже такая всемирная, она уже поглотила континенты, Латинская Америка, частично даже Северная Америка, Китай, Индия и вся, ну, практически Европа, вот страны Европы в том числе. Багато років інфаркт лікували лише медикаментами. Сьогодні використання прогресивних методів лікування допомагає істотно скоротити і смертність, і інвалідизацію після інфарктів та інших хвороб серцево-судинної системи. Инфаркт миокарда – это закрытие одного из трех крупных сосудов сердца, которое экстренное закрытие которого приводит к частичной гибели миокарда. И вот чем раньше мы открываем артерию, тем лучший эффект мы получаем от лечения. Много лет назад для этого был приспособлен лекарственная специальная терапия, называющаяся тромболитиком, то есть препараты, растворяющие тромб. Она оказалась недостаточно эффективной, да и достаточно дорогой в итоге. И на сегодняшний день механическое открытие, механическое устранение препятствия крови является самым эффективным способом. Але для досягнення таких результатів, упевнені експерти, необхідна в тому числі і серйозна підготовка фахівців на місцях. Програма оказання допомоги з інфарктом, пацієнтам з інфарктом, дуже сильно розвита в Україні. Множество центрів мають хороше начало, хорошу, скажімо так, таку традицію. І на протягом 7 років йде постійне рухання, розвиття цієї всієї програми. Головний доказ ефективності програми – врятовані життя, констатують фахівці. Ми на сьогоднішній день на 20% знизили летальність від інфаркту міокарда по областям. Три роки тому це було майже 14%, зараз це майже 12%. В реальних цифрах людей спасених – це 800 чоловік. Тобто 800 чоловік залишилися живі лише тільки тому, що ми внедрили таку технологію. Одеська область на сьогоднішній день є одним із лідерів по впровадженню нової методики лікування гострого коронарного синдрому та інфаркту міокарда, кажуть фахівці-кардіологи з інших областей України. В Одесі працює ціла сеть, яка забезпечує лікування цих пацієнтів. І треба сказати, що одесити є і піонерами, з однієї сторони, і лідерами в цьому напрямку в Україні. В нашій області три клініки вже впроваджують нову методику лікування інфаркту. В області у нас три таких центра – государственних, це обласна лікарня клінічна, це Балтська лікарня і Ізмаїльська. В цих центрах кумулюються ці пацієнти. І акумулюється обладнання для оказання допомоги цим пацієнтам. Однак організація реперфузійних центрів – це тільки перший етап. Для допомоги пацієнтам з більш складними захворюваннями кардіологам необхідні нові навички та обладнання, констатує Володимир Колесник. Для лікування пацієнтів з більш тяжкої категорії, з кардіогенним шоком, потребуються нові навики, нові, скажімо так, приспособлення, обладнання. Це наступний етап, наступний рівень. Ми вже перші пройшли і готові підніматися на більш високий рівень. Автокрісла для Віталіни, Олесі та Марусі. У сім'ї Мозоль кожен має своє місце в машині. Всі дівчатка їздять тільки на спеціальному сидінні. Найменших пані Світлана пристібає. Старша донечка Віталінка уже самостійна. Дуже зручно. Я можу діставати собі до столика, отак відкривати. Щоб правильно обладнати автокрісла і аби вони помістилися, родині довелося навіть змінити автомобіль. Нам довелося не тільки обирати автокрісла, але й обирати і машину, тому що
3 автокрісла, вони нам теж автоматично потрібно було їх поставити правильно на сидіння. Тобто передбачали, що машина повинна мати 3 повноцінні сидіння. Так, тому ми теж цим зайнялись, ми шукали машину. У найменшої донечки Марусі крісло взагалі повернуто в інший бік. Це все у межах безпеки. В Україні поки що такі правила не діють, а от за кордоном є відповідний закон. В нас взагалі немає таких рекомендацій, але, наприклад, Американська асоціація педіатрії, якими керувалася, власне, я цими рекомендаціями, в них кілька років тому були рекомендації до року, щоб дитина їздила. Це закон в них, це не, ну, в них є рекомендації, але і це закріплено законом в Сполучених Штатах, що дитина повинна їздити проти руху авто. При виборі автокрісел для дітей потрібно підходити ретельно. Спеціальне сидіння для малечі можна придбати від самого народження. Вартують автокрісла від 350 гривень до 10 тисяч. Загалом автокрісла поділяються на 4 групи – нульова, перша, друга, третя. Нульова група – це від народження, вона ставиться проти ходу руху автомобіля, тобто має зворотній реверс. Перша група – це з року до 5, і друга, третя – це вже відповідно до 12 років. Вибираючи автокрісло, потрібно звертати увагу на виробника, на наявність краш-тестів в автокріслі, також на саму обшивочку автокрісла, щоб був всередині пінопласт. Це той матеріал, який амортизує удар при зіткненні, і на систему кріплення в автомобілі, щоб будете фіксувати ременем чи ізофіксом. Відтепер в Україні ввели штрафи за перевезення дітей в машинах без спеціальних крісел. Документ передбачає, що дітей з ростом до 145 см або віком до 12 років потрібно перевозити в автокріслі. До слова, раніше, згідно правил дорожнього руху, ці позиції також потрапляли під заборону, але штрафувати за них не можна було. Закон визначає, що порушення правил перевезення дітей тягне за собою накладання штрафу на водія в розмірі 30 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Це 510 гривень. При цьому повторне вчинення порушення передбачає вже штраф 850 гривень. До слова, звичайні автомобільні сидіння і ремені безпеки не гарантують захисту пасажира, зріст якого менше, ніж 135 сантиметрів. Досить часто відбуваються замовлення, коли дорослі батьки перевозять своїх дітей, і навіть виникають між таксистом і між батьками спори стосовно того, що це ж діти, це ж не потрібно доплачувати. Ми неодноразово пояснюємо, що дитина – це та сама людина, і для неї має бути окреме пасажиромісце. Тобто, якщо є можливість, хай би поліція пояснила, як нам вести в даному випадку. Поки закон не опублікували і як саме він буде працювати, в поліції сказати не можуть. Роз'яснення будуть тоді, коли він вступить в дію. Та все ж нові правила введені для того, аби підвищити безпеку малечі. Адже значна частина автопригод трапляється із дітьми. З початку року стало 64 аварії за участі дітей, 12 механіка, тобто без потерпілих, 52 дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими, 56 дітей травмувалися, 2 дитини, на жаль, загинули. У деяких країнах є окрема категорія авто, які оснащені дитячими кріслами. В Україні тільки переймають цей досвід. Любов Данча, Денис Чиж, новини Рівного. Дніпрян навчать правильно піклуватись про братів наших менших. Зокрема, подбати про здоров'я котиків та собачок городяни можуть і власноруч. До обов'язкових методів догляду за тваринами ветеринари відносять правильні методи годування та щорічні вакцинації пухнастиків. Окрім цього, незайвими будуть і профілактичні огляди вусатих, як у ветеринарів, так і самостійно їх власниками. В першу чергу, контролювати наличие зубного камня. В першу чергу контролювати наявність зубного каменю у тварин, пожовтіння зубів та каріесу, який згодом може стати причиною втрати зубів у тварини. Все це можна відчистити у лікаря в клініці або спеціальним сухим кормом. Окрім того, варто обов'язково чистити вуха тваринок спиртовим розчином. Подібні маніпуляції з тваринами варто проводити не рідше, ніж раз на тиждень. Особливу увагу слід приділяти і стану шерсті котиків та собачок. Допомогти в цьому мають купання пухнастиків у теплій мильній воді із застосуванням спеціальних шампунів для тварин. Купати животне можна не чаще, ніж 2 рази в місяць, або раз в 2 тижні. Купати тварину можна не частіше, ніж 2 рази на місяць. Якщо ми купатимемо пухнастиків частіше, то ми змиватимемо природній жировий шар, який захищає тварину від інфекцій, паразитів та захворювань шкіри.
Ветеринарні лікарі нагадали дніпрянам, що варто також попіклуватись і про видільну систему чотирилапих, адже така проблема іноді доволі сильно дошкуляє і тваринам, і їх власникам. Ба більше необхідно уважно ставитись до стану шлунково-кишківного тракту котів і собак, а також пам'ятати, що навіть пухнастики полюбляють гарний манікюр. Якщо животне, давайте кошка, виходить на вулицю. Якщо тварина, наприклад, кішка, виходить на вулицю, то цього робити не варто, однак якщо тварина сидить постійно вдома, потрібно зрізати кігті. Якщо робити це правильно, то для тварини цей процес доволі комфортний. У котів зрізають лише кінчики кігтів спеціальним інструментом, окрім того, і котам і собакам необхідно проводити дегельмінтизацію раз на 3 місяці. Ветеринари також радять дніпрянам не забувати про вакцинацію та стерилізацію власних домашніх улюбленців. Об'єктив, 27 канал. За освітою медики перекладача займається вівчарством. Коломиянин Євген Очеретяний створив овечу ферму і планує перетворити її на сімейний бізнес. 80 вівцематок та 20 ягнят. Така наразі чисельність отари. Господар розрізняє своїх підопічних по очах. Це завжди перше приходить на зерно, на якісь такі, на хліб, і вона взагалі дуже попрошайка. А як ви розрізняєте? Ви подивіться на очки, бачите? Очки тут сірі. Вона така одна в отарі. Євгену 35, досі багато подорожував, деякий час мешкав в Німеччині та США. Там і зрозумів, що хоче займатися вівчарством. У бізнес вклав власні кошти. Рідні таку ідею сприйняли неоднозначно. Втім, чоловік каже, для нього це своєрідний виклик. В Україні життя не завжди так, знаєте, не є блискучим, але я все одно вирішив протурувати цей шлях і показати, довести в першу чергу собі, що життя в селі можливе і може бути не тільки успішним, це бізнес може бути прибутковим. Для розведення Євген обрав овець романівської породи. Вони невибагливі в догляді, проте мають чимало переваг. Це порода м'ясошубного напрямку. Вона характеризується дуже гарними смаковими якостями м'яса, і шубнина з неї виходить дуже міцна, тепла. Але саме основна її перевага в тому, що вона поліестрична і багатоплідна. Я поясню, поліестричність – це здатність вступати в охоту, статеву охоту в будь-який період року. І багатоплідність. Значить, в середньому одна вівця дає двійню-трійню. Ферма знаходиться у селі Станіславівка, що входить до Сідлищенської сільради. Тамтешні мешканці молодого фермера сприйняли позитивно. Кажуть, досі на їхніх землях працювали тільки великі агрохолдинги. Великі холдинги, вони ж приїздять своєю технікою, своєю робочою силою. І обробляють гарно. Це в нас дуже гарно, бо вже поля оброблені, не зарощі. Але ж, а так як Євгенов, це ж він ж тут на місці працює. І створювати робочі місця буде саме тут. Це саме те, що потрібно для населення. Бо ми би хотіли, щоб люди тут залишалися і працювали. В агенції розвитку ОТГ Прикарпаття прогнозують, у контексті децентралізації можливостей для схожих фермерських господарств побільшає. У нас всі об'єднані територіальні громади, які вже розпочали свою роботу, вони всі вже перебрали землі за межами населених пунктів, а це колосальні можливості. До прикладу, там Заболотівська об'єднана громада, це порядка 2000 гектарів, вони тільки отримали в своє управління, і якраз це той потенціал для таких невеличких місцевих фермерів, для того, щоб можна було залучати і розвиватись. Бо ми розуміємо, що без земельних ресурсів це все неможливо реалізувати. Як казав Євген, йому на майбутнє треба порядка 30 гектарів, а це велика площа. Овеча ферма працює з весни. Щоб стати рентабельною, вона має налічувати до 300 вівцематок. Євген Очеретяний в успіх своєї справи вірить. Окрім реалізації м'яса та шкур, планує запустити також сироварню. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402. «2019 рік культури Австрії в Україні. У рамках заходів до нас завітав австрійський віолончеліст Майнхард Холлер. На сцені філармонійного центру він виступив в дуеті з відомим українським піаністом Юрієм Котом. Творча співпраця двох музикантів триває не один рік. На концерті камерного дуету змогли побувати чернігівці у минулому сезоні. В Австрії ми ще не виступали. Справа в тім, що ми
Який пут сіяв? Третій, четвертий? Третій. Значить, так, третій раз от я його запрошую на такі концерти. Ми робимо по Україні, причому мені як? Мені цікаво, щоб Майнхард подивився Україну, подивився міста. Причому я не ганяю за тим, щоб це були великі міста. Ну, там, в Києві ми вперше, до речі, заграли цього року. Австрійсько-український дует виступив з новою програмою, до якої музиканти включили популярні твори для віолончелі та фортепіано Бетховена і Гріга. Родзинкою цьогорічних гастролей Майнхарда Холлера та Юрія Кота є всеукраїнська прем'єра Міланської сонати сучасного угорсько-австрійського композитора та піаніста Івана Ірьода. Цей твір був написаний у 80-х роках і ще за життя автора визнаний музичними критиками та виданий на CD. Дуже професійно зроблена музика. І не тільки професійно, а ще й справді вона емоційно насичена. Ось, тобто це зразок. Мені прикро, що в Україні. І що я познайомився з цією музикою вперше. Прикро, і я хочу далі. Три сонати, що прозвучали в програмі, торкалися душі та наповнювали звучанням серця. Вдячні глядачі викликали талановитих митців на біс. Дуже сердечна публіка, яка дуже пажливо слухає. І дуже лепа акустика, і доживляє і за самого свірача. Так, і це допомагає справді гравцю, виконавцю, так. Камерний дует Холлер-Кот під час гастролей також виступив у Білій церкві, Кам'янці-Подільському, Хмельницькому, Ніжині, Києві. Марія Тимчук з Теребовлі усе своє свідоме життя жінка малює. Напевно, з років трьох у мене ще є мами такий блокнот, де там змальовані такі чоловічки. Батько мій іконописом займається, я і це пробувала. І хоч часу для улюбленого заняття в жінки обмаль, та не писати художниця не може. Я працюю переважно вночі, бо в мене маленька дитина і сім'я, знаєте, але без того не можу. Це моя праця, моя гордість, те, що я вмію. Свої три роботи Марія представила у Тернопільському обласному художньому музеї на конкурсі зі здобуття обласної мистецької премії імені Олени Кульчицької серед аматорів образотворчого мистецтва Тернопільщини. Художниця отримала звання лауреата премії у номінації «Живопис». В виставці беруть 29 авторів, які на суд журі і глядача представили 84 твори. Виставка, конкурс проходить у двох номінаціях – це «Живопис» і «Графіка». У номінації «Графіка» лауреатом мистецької премії стала Світлана Шинкаренко. Також премію присудили Сергію Бондару, Щуртково, Михайлу Яремку з Теребовлі та Михайлу Криворучку з Тернополя. Журі конкурсу зважали не лише на майстерність, але й на зміст роботи. Тут важливо визначити, от де та самобутність. Чи він професіонал, чи аматор, чи самодійний. Головне, щоб він мав свої обличчя. Ну, з моєї точки зору, звертаю увагу так, на професійність, професійну подачу, на цікавість теми, на стилізацію, на вишуканість, певно. Але з іншої сторони, з іншої такої лінії підходу, теж цікаво те, що дивує. Виставка продемонструвала розмаїття жанрів і сюжетів, показала професійний ріст художників-аматорів Тернопільщини, їхні прагнення до нових досягнень і звершень. Один ефір на двох. Ранковому шоу «Come Together» на Радіо Рокс 10 років. Саме восени 2009-го його ведучі Соня Сотник та Сергій Кузін вперше вийшли в ефір. А цієї осені 2019-го масштабно святкують ювілейну дату, влаштувавши концертний тур 10 містами України. Не оминули і Слов'янськ. Сергій Кузін, він був перший, хто приїхав в Слов'янськ після
всех событий 2014 года. Как помните, этот концерт, когда все еще боялись показать украинские флаги. И это был первый концерт, когда была температура на улице, вот как сегодня. А они были на открытом площадке. Поэтому сегодня он такой концерт знаковый. Это после того холода родилась монополия Крона, родились концертные площадки. И сегодня мы наконец-то в тепле. Ну, вы знаете, тогда было 3 градуса тепла или 2. Это была площадь, как и сейчас, но тогда это была площадь. Конечно, это было испытание, все-таки тогда была другая история. А потом Славянск стал у нас своеобразным такой перевалочной базой, если можно так назвать. Мы всегда приезжали, здесь базировались, а отсюда уже ездили вот все эти 5 лет. Найважливіше, що у нас є, це наші слухачі. Найважливіше. І ми вирішили, що цього року ми хочемо бачити їх якомога більше, спілкуватися з ними якомога більше і дякувати їм якомога більше. Тому що ми без наших слухачів це ніщо. Для шанувальників року у Слов'янську це знакова подія. Вони абсолютно різні. Це лікарі, комунальники, викладачі, підприємці, студенти, військові, але є одне спільне. Come together. Утрення програма, рок-програма на радіо Рокс. З неї просипаємося і з неї йду на роботу, собственно говоря. Рок люблю. Лет 13 вже почала грати на гітарі і дуже нравився рок. Вообще все песни нравятся, сказки нравятся. Даже часто ставлю детям, хорошо засыпают под его музыку, несмотря на то, что это рок. А какие ваши любимые хиты? Кузина или Соня? И того, и того. Соня мне нравится, стыдно сказать, 5-й размер груди. А Кузина, ну вот в шоколаде мне нравится. Ну і що, ну і рок-н-рол в стакані. Ну, почали їх слухати з 2012 року, коли учився ще в Донецьку. Так як у них утреннє шоу, ну, це збори там на учебу, на все. Ну і как бы продовжилося це, коли вже поїздка утром на роботу, збори на роботу. Я люблю Радіо Рок за живе і класне общення в прямому ефірі Соні і Сергія. За песни, их собственные, которые они исполняют сегодня, надеюсь, послушаем тоже живьем. С первого года, как они начали работать, были на их концертах в Донецке, выступали вместе с ними, орали песни, танцевали на столе, махали тогда еще, длинными волосами. Вот, ждем того же экшена, ждем того же крутого выступления. Крутого екшена дочекалися. Рок-леді країни Соня Сотник та рок-музикант і радіоведучий Сергій Кузін запалили публіку з перших акордів. Питані нами шанувальники року всі як один відповідають. З Радіо Рокс просинаються, йдуть на роботу, працюють та навіть лягають спати 10 років. На питання, чи не набридло та як витримують, Соня Сотник та Сергій Кузін жартують. Ні, не надоело. Тяжелі наркотики. Да, тяжелі наркотики, мікс различных хімічних препаратів. Ні, ну на самом деле наша робота, поэтому как на такі вопросы вообще люди отвечают. Ми правильно кайфуємо. Це величезне щастя, що ти працюєш в ефірі, де грає рок-н-рол. А ми любимо цю музику, просто це кохання і все. За доброю традицією, вечір з культовими ведучими був наповнений жартами, конкурсами, подарунками та, звісно ж, добре відомими хітами від самих Соні та Кузіна. Come Together Tour розпочався у Дніпрі. Були концерти у Запоріжжі, Полтаві, Харкові, попереду Львів, Вінниця, Одеса, Херсон. І завершиться тур у Києві 20 листопада. Пар різного віку, вагової категорії та професії. У Чернівцях вже традиційно провели вечір боксу джентльмени в ринзі. Щоправда, цього разу, окрім боксу, були ще й шахові поєдинки. Особливість нашого вечора, тому що шахбоксів в Україні не було. Ми створили Федерацію шахбоксу України, і це захід саме від цієї федерації. Будуть перші бої з шахбоксу в Чернівцях. Це гібридний вид спорту, де хлопці, які мають і високу фізичну витривалість, вони ще й розумово тренують. Тобто вони раунд боксують, раунд грають шахи.
Тож таку унікальну можливість не міг пропустити й Олександр із Хмельницького. Чоловік сам тренує боксерів, все своє життя займався цим видом спорту, а тепер вирішив себе випробувати ще й у шахах. Така болезнь, яка заражена нею всю життя, невозможно бросить тренуватися. Я і сам тренуюсь, і сам і прививаю і дітям, і взрослим, і всіми можливими способами затягиваю людей в спортивні зали, в спортивні клуби. І я представляю від спорту бокс, тому популяризую бокс. Чоловік змагатиметься разом зі своїм земляком, теж мешканцем Хмельницького. Каже, добре знає слабкі сторони суперника, проте ніколи з ним в ринзі не зустрічався. Где? А где? В другом месте же нету, только здесь. А почему нет? Хочется адреналина, хочется драйва, хочется показать себя на людей, посмотреть. Вот поэтому шахбокс, и когда смотрят на тебя 400 людей, вот это по-настоящему кайф, вот это по-настоящему здорово. Потому и шахбокс, потому и черновцы. Судили змагання, окрім професійних рефері, ще й запрошений гість. Віктор Постол – чемпіон світу за найпрестижнішою версією WBC за 2015 рік. Так, ребята пройшли взвішування. Хочу відмітити, що, я думаю, будуть інтересні бої. Це супертяжелий вес, тому що завжди супертяжелий вес дуже цікавий. Там один удар решает все. Поэтому будем ждать. Это все зависит от человека, но минимум, чтобы хорошо показать себя в ринге, надо хотя бы год. Хотя бы год походить в зал, потрудиться, поставить удар, поставить технику, і тоді вже можна виходити в ринг. Хоча в ринзі виступали здебільшого аматори, спробувати себе у шахбоксі міг кожен бажаючий, та видовище зібрало чимало прихильників цього виду спорту. Ну, один із найперших видів спорту, які дають можливості молодим людям, всім організації, збору, згуртованості, тому і бокс. Я сьогодні бачив наших учасників, я думаю, що буде дуже цікаво і всім сподобається, рівень буде. Анастасія Кокоячук, Михайло Поповецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».